Друзі, вітаю! Дональд Трамп заявив, що мотивував би Росію напасти на одного з членів НАТО, якщо ті не будуть платити свої відсоткові взноси до бюджету НАТО. І сказав, що така історія в нього була ще під час першого президентства. Це розлютило багатьох членів НАТО, це розлютило сам Білий Дім. Загалом, типу, фраза звучала практично так, що заохочуватиму Росію нападати на членів НАТО, які не платять. Уже багато хто почав перекручувати, викручувати цю фразу. Хтось там уже навіть пише, що він буде мотивувати, співпрацювати. Одним словом, давайте розберемо, що сказав Трамп. Реакція Білого Дому. Трамп також згадав допомогу Україні, якою він її бачить, чи точніше, якою він її не бачить. Підпишіться на цей YouTube-канал. Ми з вами разом витискаємо російські наративи з українського YouTube. Нас 274 майже тисячі, йдемо до 300, будемо допомагати фронту, купуючи дрони та боротись з російською пропагандою. Ще підпишіться на WhatsApp та Viber в описі цього каналу. Трамп в Південній Кароліні, будучи на праймеріс, сказав, що заохочуватиме Росію атакувати будь-якого члена НАТО, який не платить по рахунках, як частина військового альянсу. Екс-президент розповів в виступі, що раніше переконував західних лідерів збільшувати військові видатки під час першого президентського строку 17-21. НАТО був банкротом, каже Трамп, і коли він прийшов, НАТО розцвів і все стало супер, з його слів. Ну і, власне, це сталося через те, що він погрожував членам, які були в НАТО, що, мовляв, вони не хотіли платити, бо Штати і так все оплатять, ну і він змушував їх це робити. Ну і з'явилася фраза про те, що президент однієї великої країни якось запитав, чи США будуть далі захищати їх від вторгнення Росії, навіть якщо вони не сплатять. І Трамп сказав, ні, я не став би вас захищати, нібито відповів Трамп. Ну от, насправді я заохочував би Росію, це пряма цитата, робити все, що їм заманеться. Ти маєш заплатити, ти маєш платити по рахунках. Ось це фраза Трампа, тобто він заохочував би Росію нападати, щоб ті платили. Ну, тепер можете уявити, яка паніка сьогодні в Естонії, Латвії, Литві, Польщі, Німеччині і багатьох інших країнах. Типу, Трамп, який зараз робить такі заяви, що він буде провокувати нападати Росію, ну, виглядає дуже скаженою ідеєю. Плюс Трамп сказав, що не підтримує виділення 100 мільярдів доларів третім країнам, чи другим країнам, неважливо, ми в цьому якраз кошику. Це меседж те, що мінімальна оця група Трампа в республіканській більшості, трампійська меншість, не буде підтримувати. Тобто зараз побачимо нову епопею. От, і виступ Трампа достатньо жорсткий. Білий Дім вийшов уже з заявою, де відреагували на ось ці емоційні випади екс-президента і кандидата в президенти. І, власне, де він говорить, що хоче заохотити Росію напасти на одного з членів. Заохочення вторгнення в країни наших найближчих союзників з боку кривавих режимів є жахливим і ненормальним. І це ставить під загрозу американську національну безпеку, глобальну стабільність і економіку всередині країни, підкреслює Бейтс, представник Білого Дому, у своїй заяві. Він додав, що за президентства Байдена НАТО є найбільш життєво важливою організацією, якою вона коли-небудь була. Ну і третя річ, яку я вам теж хочу сказати в цьому значенні, в Рамштайні буде змінена процедура лідерства, донорства і передачі зброї Україні. Штати розуміють, що Трамп може виграти, тому уже зараз готуються до того, що лідерувати і керувати буде не Сполучені Штати, а НАТО. І зараз більше ролі буде передаватися Столтенбергу. Чому це важливо? Якщо перемагає Трамп, він може зупинити Рамштайн як один з головних ключових донорських потоків зброї в Україну. І вони кажуть, давайте зробимо, щоб це курувало
НАТО. Я вам сьогодні ще напишу обов'язково відео, ви подивіться, будь ласка. Я розібрався, пам'ятаєте, я вчора згадував, що секретний візит німецьких генералів. Розібрався, що за візит, що вони просили, чому отримали в два рази всього більше. Наступне відео сьогодні обов'язково буде, подивіться. Ну і там, власне, я теж розкажу трошки про Рамштайн. Змінюють формулу Рамштайну, це повідомили мені мої західні друзі. Будуть міняти, щоб більша роль НАТО, менше США, по причині не тому, що Байден не хоче мати, а тому, що бояться, що приїде Трамп. І ще я вам говорив, що спілкувався з нашими друзями-депутатами, які були на Вашингтоні, а весь минулий тиждень дуже багато депутатів було саме у Вашингтоні. От. Вони спілкувалися з представниками трампістів і республіканців, і саме тих, хто буде відповідати за Україну. Вони, навпаки, заспокоюють, що при Трампу все буде нормально. Типу, ми раніше вам давали джавеліни, давали зброю, все давали, тому, повірте, будемо давати далі. Ну, але тут питання до вас, чи варто вірити цим представникам Трампа, які кажуть, що все буде нормально, особливо враховуючи заяву, що він буде заохочувати Путіна нападати на членів НАТО. Друге, Рамштайн вже відмежовують від США. Яку політику ви персонально для себе очікуєте? Ми з вами про це ще окремо поговоримо. Я думаю, по Трампу ми зробимо великий розбір. Але от зараз напишіть, що ви очікуєте від Трампа. Яка емоція у вас? Тривога чи навпаки впевненість, що все буде добре. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, у нас 274 тисячі, рухаємося до 300, тому зробіть це зараз і порадьте своїм друзям. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, до зустрічі!